Окей, всім привіт, я Саша, я Ruby девелопер, останні 4 роки працюю на серві. Розказати хочу в цій презентації про React трошечки. Основна така мета цієї презентації, тобто, ясно, що я не зможу там навчити вас чомусь такому сумасшедшому, але main goal це ніби як зацікавити вас реактом, загітувати, глянути на нього, розібратись з ним, спробувати, і ніби як щоб в подальшому використовувати його разом з рельсами. Сама презентація ніби буде складатися з двох таких частинок. Одна більша частина буде більше про React, це ніби такий буде лікбез. Просто що це, як це. Я трошечки розкажу такі базові речі про нього. Трошки покажу лайв-кодінгом, що як можна робити. І в кінці, в другій маленькій частині, я розкажу, як це все можна зв'язати з рельсами, чому це дуже класно, і може покажу декілька прикладів, що в мене вийшло разом з реактами і рельсами. Коротенький такий вступ, що зараз ситуація. Раніше ми як Ruby Devil були років 5-3 назад. Ми брали рельси і з нуля from scratch робили аплікуху. Повністю робили самі бекенд, робили фронтенд, ще й деплоїли самі. За останні десь роки 3-2 ситуація трохи почала мінятися, появилися ангулари, реакти, з'явилася така трендова штука Single Page Application, і все більше і більше проекти почали відходити на рельсах від звичайної повної аплікухи до тільки апішки. Тобто в основному від нас, як від Rails девелоперів, від Ruby девелоперів, очікують тільки API, а на фронтенді вже юзають собі там всякі сучасні JS-ні рішення, Angular, React. І ми з фулстеків почали перетворюватися на бекендщиків. Трошечки сумно, типу, бо ну, з UI менше роботи, звісно, але і наша вага як спеціалістів зменшилась теж. Ніби в цій презентуху я хочу підвести це все до того, що ми можемо вернутися і можемо далі бути фулстек девами і робити на рельсах повну аплікуху і з бекендом, і з фронтендом, і при цьому використовувати всі самі сучасні джаваскриптові рішення. Зараз в основному клієнти, коли там стартують якийсь проект, хочуть щось трендового, щось сучасного, і тому коли вибирають між рельсовим фронтендом і там Angular або React, то, звісно, дивляться в сторону React або Angular. Далі я почну про React трошечки. React — це невелика, проста бібліотека. Тобто це не є фреймворк, це просто бібліотека для того, щоб будувати складні, класні юзер-інтерфейси. Розроблена Фейсбуком, стартанула, далі вона пішла во фрі. І зараз дуже-дуже інтенсивно розвивається, дуже популярна, там вже щось біля 70 тисяч зірочок на гітхабі. Основні такі моменти про React — це то, що він... Основна така річ, яку він робить, це ми описуємо, тобто він вводить поняття компонент, він описує, ми описуємо, як наші дані мапляться на UI, на відображення, на то, як від наших даних залежить те, що юзер бачить на екрані. Тобто це фактично як ідея як мапінг даних на те, що у нас є на веб-пейджі. Сам React там є declarative, component-based, і component-based
основна мисль про те, що ми можемо складні речі в UI локалізувати, ніби ізолювати від всього іншого в маленькі якісь компоненти, і потім їх можемо переюзувати, можемо використовувати далі вже на самій сторінці в більш складних компонентах. І так ніби локалізовано по одній сеглинці будувати UI. Ще один дуже гарний такий момент тут є в плані більшість рішень, які я бачив, ніби там Фонагепа або Іоніка, які популяризують, щоб написати аплікуху на JavaScript, HTML і компайлити її під різні платформи. Ніби пишеш раз, використовуєш усюди. В React вони трошечки поміняли, трошки інший підхід. І вони назвали це як раз вивчити, а усюди використовувати. Тобто аплікухи під різні платформи треба буде писати окремо, але при цьому знання це буде звичайний React, один React, і ми використовуємо одні знання для того, щоб писати під різні платформи. Почну трошечки вже про сам кодінг. В React є два базових пакети, сам React і React DOM. React DOM — це малесенький пакет, малесенька бібліотечка. В ній є всього-навсього три методи. Я не знаю, не пам'ятаю про цих три методи, я взнав тільки вчора. Реально використовується тільки один в справжньому кодінгу в житті, типу React Render. React DOM Render — цей метод у нас... Цей метод... я зараз скажу, що давай. З React DOM пакету ми використовуємо рендер. З пакета React я зараз почну розглядати спочатку тільки один метод createElement. Дві ці штуки нам дозволяють зробити щось таке. Тобто ми можемо створити елемент, використовуючи React Create Element. Зараз на слайді можемо побачити частинка коду, де створюється React Create Element H1. Придаються в нього якісь параметри. І потім результат передається в React DOM Render, який другим параметром отримує місце на нашій HTML-сторінці, куди це треба відрендерити. І в ітозі, в другій частині слайду, ми бачимо, як просто в div з ID-шкою root вставляється наш елемент, який створився через React Create Element. Просто звичайний H1 tag з текстом Hello World. В верхній частині слайду ми бачимо, це звичайний JavaScript-код. Тобто ми можемо це переписати просто змінами, наприклад, як в JavaScript використовувати, робити з ними все, що хочемо. Тобто, отримуємо при створенні оцього ніби як елемента H1 на сторінці, ми повністю контролюємо весь процес через JavaScript і можемо використовувати всі потужності JavaScript. Для прикладу, ми можемо використовувати будь-які параметри, будь-які об'єкти даних, маніпулювати ними і вставляти в викликаючий React Create Element. Цей метод отримувати сам елемент, який потім рендеримо через React DOM пакет. В справжній аплікусі в основному React DOM Render, ось остання строка, використовується тільки один раз десь в аплікації, тобто вона рендерить наші компоненти, які нам необхідні, в одному місці, просто вставляє в якусь частину сторінки. Зазвичай, це, звісно, класно коди
HTML в JS, але тоді б у нас, якщо ми будемо все кодити через Create, робити верстку через Create елемент реактовський, у нас звичайна проста якась версточка, трошечки вложена, з складеннями якимось, буде перетворюватись на жахливу простиню, через яку кодити і щось зрозуміти, і менеджити, якось її сапортити, буде жах. Із-за цього там само в Фейсбуці вони придумали JSX. JSX це ніби як прекомпайлер або компайлер. Тобто ця штука на літу схватує наш код, який ми кодуємо, і перетворює його на чистий JavaScript. Але при цьому ми маємо можливість писати замість React Create Element звичайний HTML. Тобто прямо в самому JavaScript ми можемо використовувати звичайні HTML теги. Так само з малесенькими нюансами, там буквально з неймінгом вложених атрибутів, там, де коли атрибути передаються, там буквально є трошечки нюансів. Один із них там, наприклад, клас, коли задається CSS клас для HTML елемента тега, то треба використовувати слово не клас, а клас name. Я десь зараз згадаю ще про це. Отож, використовуючи JSX, ми можемо получати дуже красивий, гарний код. Виходить, у нас фактично смесь, такий змішаний JavaScript з HTML. Для того, щоб, для прикладу, от попередня простиня, та, що була в цьому слайді, перетворюється на звичайний HTML, який є читабельним і легкосапортним. Для того, щоб всередині цього HTML використовувати JavaScript, змінні, функції, вирази будь-які, ми використовуємо круглі дужки і можемо передавати параметрами, як зараз на слайді я для прикладу показав. От якраз тут цей приклад з класнеймом. Це звичайний атрибут HTML тега клас, який вказує CSS клас. Але у зв'язку з тим, що слово клас в JS юзається вже, його не можна юзати, тому замість нього клас name. І буквально там ще одне-два якихось є нюанси, що буде не так, як в чистому HTML. Весь інший JavaScript ми інжектуємо всередині цих фігурних дужок. І на виході получаємо, після того, як React DOM відрендерить наш елемент на сторінку, ми получаємо вже чистий HTML. Тут можна згадати про Bubble.js, на який треба буде глянути, коли почнете займатися. Коли почнете займатися React-ом, він якраз і використовує, він якраз і прикомпайлюється, через нього якраз і прикомпайлюється JSX в JS. Зараз перейдемо до реактивських компонент. Тобто на попередніх слайдах ми бачили, як ми через Create Element створювали HTML теги і потім рендерили їх, використовуючи React DOM Render на сторінку. В React базова фішка цього всього йде через про те, що такі HTML, як HTML теги, аналоги HTML тегів, ми пишемо самі і називаємо їх компонентами. Компоненти можна створювати є декілька шляхів створення компонент, написання їх. Це може бути звичайна функція, яка просто получає якісь параметри і назад вертає цей самий реактовський елемент.
Або може бути ще через клас, JavaScript-овий клас, який екстендує реакторський клас компонент. І так само в ньому є умова, що для класа обов'язково має у нього бути присутній імплементований метод рендер, який вертає так само реакторський елемент. Всі наші компоненти ми можемо так само рендерити, як в попередньому варіанті. Звичайні реакторські елементи ми рендерили. Так само ми можемо рендерити наші компоненти. Компоненти можуть бути вложені одна в іншу, отримувати купу різних параметрів. Тобто при поверненні результату якогось самій компоненті ми можемо використовувати всі потужності JavaScript. Тут я хотів згадати про параметри, тобто всі атрибути, які ми передаємо в HTML тег або в компоненту. Компоненти так само, як HTML тег, виглядає у нас. Всі ці атрибути в даному варіанті на слайді у нас є компонента welcome, в неї є атрибут name. Цей атрибут name всередині самої компоненти нам доступен через props. Props ніби як параметри. Пропси — це звичайний джаваскриптовий об'єкт, в який мапляться фактично всі атрибути, які передалися, і вони як звичайні атрибути цього об'єкта будуть. Пропси незмінні, вони read-only є тільки. Якщо ми використовуємо функцію для створення компонента, то ми пропс використовуємо просто як локальну зміну цієї функції. Якщо ми використовуємо клас, екстенднути від реакторської компоненти, то тоді у нас доступні пропси через this в даному класі. Так. З компонентами я б хотів ще зауважити про в чому різниця між функціональними компонентами і зробленими на основі екстенда класа реакторського. Різниця полягає в тому, що клас компонента створена на основі функції, як функція, вона є простою, як ще називають dummy, вона просто отримує набір параметрів і по цих параметрах вертає результат. Тобто вона не залежить від нічого зовнішнього, тільки від параметрів отриманих, і вона не змінює назовні нічого. Завжди є передбачуваний результат. Тобто при однакових параметрах ми завжди отримуємо однаковий результат. Ця штука дуже зручна в плані тестів, легко дебажиться, легко сапортиться. Більшість компонент в звичайному в Real кодінгу, вже коли використовується React, найкраще, якщо можна використовувати просту функціональну компоненту, краще використовувати її, оскільки легше сапортити і легше тестити. З компонентами, створеними як клас, ми отримуємо, вони є складнішими, але ми отримуємо ще додатково кучу профіта в плані кожна компонента, яка зроблена класом, має свій life cycle, тобто набір предефайнених методів, які виконуються протягом, так скажемо, життя цієї компоненти, тобто коли вона появляється на сторінці, коли вона рендериться, перерендерюється, коли в неї змінюються параметри, перед тим, як вона рендериться, після того, як вона рендериться, у нас є дуже потужний набір методів. І компонента на основі класа може менеджити свій має може мати свій власний стейт. Цей стейт — це фактично як змінна класа, наприклад, візьмемо так, і вона у нас зберігається протягом всього життя компонентів, існування її. Вона може мінятися, вона може впливати на результат, який віддасть компонента при рендері. І вона може хендлити будь-які зміни.
Тобто, маючи про life cycle методи, можу зауважити, що тут у нас їх багато є. Єдиний з цих методів, який обов'язково має бути, коли ми пишемо компоненти на основі класа, це метод render. Тобто будь-яка компонента обов'язково має вернути нам якийсь результат. Ще варто, напевно, згадати, це вже практично майже все з того, що я хотів сказати по такому реакту, таким основам реакта. Ще згадати варто, напевно, про Virtual DOM і то, що React є достатньо таким швидкодійним, що в ньому нема проблем з перформансом, що у нас може бути реально дуже багато вкладених компонент на сторінці, рендериться, мінятися, зберігати свої стейти, і при цьому це все надзвичайно швидко, гладко і плавно. Реально, React це реалізовано через Virtual DOM. React при будь-яких змінах стейтів в компонентах або їхніх параметрів, які в них передаються, перераховує віртуальний DOM і після цього рахує ніби як діф між віртуальним домом і реальним домом. Тому в реальний дом браузера у нас вносяться зміни тільки в тих малесеньких шматочках, які дійсно змінилися, тобто з компонентів, в яких нема змін, тобто навіть не компоненти, навіть частинки HTML тегів, які не помінялися, вони не міняються в реальному домі. Плюс зараз можна ще згадати про React Fiber. Це буквально там останні місяці вони зараз пробують розкрутити, популяризувати, що це буде супер-пупер. Вроді він ще не вийшов, але збирається вийти. От буквально. Це фактично новий алгоритм перерахунку оцього діфа. І за рахунок нього вони рекламують, як розказують про те, що він може підвищити плавність і ререндеринг всіх компонент, всіх реакторських компонент, всього, що у нас є на сторінці. Якось там називається, назвало це якось якийсь інкрементний рендеринг, якось так. Ну, це таке просто мелочі, про які можна почути просто. Що хотів я ще? Далі по реакту, в принципі, в мене по основах такого немає що говорити, бо всьому реакту, якби там за презентуху не навчу. Зараз я хотів показати трошечки живого кодінгу, що можна зробити швиденько, як воно може виглядати. Одну секунду, я переключусь. Я візьму кодепен. Зроблю маленький простий проєкт, маленький сніпет. В настройках пена в JavaScript сеттінгах виставлю Bubble, про який я розказував, згадував. Він буде прекомпайлити JavaScript, який я використовую, JSX, який я буду використовувати в JavaScript. Підключу React і підключу React DOM. Ці два пакети, про які я згадував на початку. Фактично тут більше нічого такого не треба. В HTML я зроблю простий div дам йому айдішечку root хай буде. Більше нам сюди лізти нема чого. В CSS поки що теж нічого не напишемо. Видно гарний екран, хтось підскажіть, моргніть може. Да, видно. Гарно видно. Окей. Моргнули трохи. Зараз я попробую зробити щось таке більш маленьке, інтерактивне, щоб
Перше, що необхідно буде, це використати React DOM бібліотеку і зробимо рендер, в який передамо два параметри. Другий параметр у нас буде елемент, куди ми хочемо відрендерити наші компоненти. Я перед цим зробив HTML, пам'ятаєте, дівку з root айдішкою. Першим параметром у нас буде йти сам елемент, який ми хочемо відрендерити. Візьмемо для початку просто наш один. І спробуємо зараз собі ще на всякий случай відкрию консольку, щоб бачити, якщо якісь ерори є. Вже побачу. І знову я десь помилився. І в ітозі ми вже отримали відрендерений HTML за H1 Hello World. Далі ми попробуємо створити компоненту маленьку. Давайте зробимо так. Як я казав, якщо ми робимо клас, компоненту класом, у неї обов'язково має бути метод render, який обов'язково має вертати нам якийсь реакторський елемент. Хай він нам верне наш H1 Hello World. І зараз замість нашого H1 React DOM Render ми спробуємо використати нашу компоненту Welcome. Наш текст помінявся. Зробимо, щоб це було трошечки наглядніше. From Welcome Component. Бережемо, і ми бачимо, як обновився наш HTML. Зараз у нас вже відрендерена компонента, яку ми тільки що самі написали. Попробуємо додати трошечки інтерактивності. Зробимо параметр name для нашої компоненти. І попробуємо використати його тут. Як я казав, всі атрибути, які ми передаємо в компоненту, всередині нашої компоненти доступні через пропси, через об'єкт props і атрибути з при виклику компоненти фактично доступні як атрибути цього об'єкта. Якщо ми напишемо так, зробимо, це у нас буде змінно, це JavaScript. Я не люблю JavaScript. І як я казав, через
фігурні скобочки ми додаємо наш JavaScript. Як ви бачите, наш HTML обновився, і ми вже маємо hello here з іменем here, з іменем, яке ми передали через атрибут компоненти. Зробимо трошки складніше і додамо нашу компоненту state. Якщо state, це як ніби як змінна класа, яку ми ініціалізуємо в конструкторі. В класі воно в нас іде через this. Це звичайний об'єкт JavaScript-овий з набором наших даних, атрибутів і всього, що нам може бути необхідно. Давайте я зроблю. Ініціалізую state перший, яким він буде при створенні компоненти. Нехай буде true, щоб ми відразу побачили результат. Тепер в самому методі render я можу зробити змінно CSS клас, яка у нас буде дорівнювати. Давайте я в CSS добавлю нам клас red color red і, наприклад, клас black color black. Добавив два маленьких класи CSS-них. Вони тепер у нас є на сторінці. Зараз ми в залежності від нашого стейту state red, атрибут red, будемо задавати в зміну CSS клас або red, або якщо ні, задамо і black. І, як я казав, для кожного компонента, елемента ми можемо задавати атрибути. І в фігурних дужках використовувати наш JavaScript. Як ми бачимо, у нас тепер колір помінявся. В стейті атрибут red виставлений в true. Відповідно, CSS клас задався в red. І H1 відрендерилися з CSS класом red. Щоб зробити ще цікавіше, я використаю ще хвилиночок 5-7 і зробимо, додамо трошечки інтерактивності. Добавлю метод changeColor у наш клас, який буде змінювати state. Один нюанс, про який я не говорив, зміни в стейті, в класі нашому, зміни, будь-які зміни стейта мають відбуватися не напряму, ми не міняємо стейт прямо, ми змінюємо його через функцію React setState. Саме завдяки цьому React знає, коли міняється стейт компоненти і знає, коли треба її перерендерювати, коли треба зробити зміни на сторінці. Виставимо при виклику нашого методу changeColor, будемо міняти нашу частинку state red на протилежну. State red. Якось так, напевно. І додамо для нашого тега H1 onClick event, в який передамо
просто наш метод changeColor, оскільки це звичайна функція в JavaScript, ми можемо просто її передати як параметр. Ще один нюанс, я це використаю. Треба біндити функції, ну це тільки в цьому варіанті. В принципі, коли ви почнете займатися React, ви побачите, що потреби в цьому немає, там можна рішати все по-іншому, щоб менше було кода такого некрасивого. Поставимо по дефолту, хай у нас буде red виставлений false. По логіці мало би бути все окей, зараз я перевірю. Так, якщо ми клікаємо, якщо вам все гарно видно, у нас по кліку міняється колір нашого HTML тега H1. Ну і далі можна видумувати потужність, використовувати всі потужності JavaScript для того, щоб робити наш UI, який би він складним не був. Візьмемо, я зроблю так трошечки. Я зараз зроблю ще одну компоненту, всередині якої я відрендерю нашого компоненту welcome. Цю компоненту я вже зробив як звичайну функцію, не як клас. Вона проста, отримала параметри і вернула якийсь результат. Цей результат у нас буде інша компонента, яку ми перед цим зробили welcome. І в неї ми передамо, вже поміняємо наш ворог. Тут використаємо замість нашої компоненти, використаємо нову компоненту app. І щось не спрацювало. Ось у нас змінився наш HTML. Зараз у нас React DOM рендерить нашу компоненту APP. Вона, в свою чергу, рендерить компоненту welcome, передає в неї параметри. Далі це кроліче нора, і можна лізти і складнювати. Для прикладу, я зараз зроблю передам в нашу компоненту APP, через атрибути передам масив. І в цій компоненті зроблю зміну names, яка у нас доступна через props names. Так. Пробігуся по всіх і зроблю welcome cards. Тут у нас буде ось так, а тут ми вернемо нашу welcome компоненту. І передамо в неї параметр name. Якось так. І тут замість цього ми зробимо div. Всередині цього діла напишемо нашу зміну welcome cards, дівно закриємо. І десь я помилився.
Одеси. І в ітозі ми отримали, як ви бачите, список з трьох welcome компонент. Кожна компонента собі може сама менеджити свій стейт, незалежно від іншого. Вона реагує на кліки, динамічно міняється. І все це в нас вклалося в 39 строчок кода. Достатньо інтерактивний такий наглядний приклад. Окей. В принципі, якщо по реакту якісь, по тому, що було сказано, є якісь квещини, можемо. Можете спитатися, я спробую щось сказати. У мене є одне маленьке питання на рахунок станів, які зберігаються в реакті. Вони зберігаються за рахунок редукса, правильно? Ні. Я про редакс старався якраз не згадувати, тому що це трошечки інша штука. Тобто, якщо в мене є стейт в компоненті, я можу в ньому зберігати от, ніби як представлення даними того, як відображається UI, і це локальна стейт цієї компоненти. Redux використовується, коли мені треба вже. Ну, тобто, я реально можу написати, наприклад, одну компоненту APP, в неї буде стейт, який зберігає всі дані, які мені необхідні для мого UI. А всередині використовувати ще десяток інших компонент рендерити, і вони будуть там залежати від частинок цього стейта. Мені прийдеться передавати параметрами цей стейт далі всередину, в глибину, в кожну компоненту. Тобто, якщо в мене вложеність буде там 5 компонент, одна в одній, одна в одній, одна в одній, то мені треба буде з самої верхньої моєї компоненти APP частинку стейта проксірувати і передавати в самий низ. Тобто в мене виходить дуже багато атрибутів, дуже багато параметрів будуть передаватись. Це тяжко менеджити, і для цього вже придуманий Redux. Redux це ніби буде як зовнішній стейт. Тобто це фактично стейт, який буде не в компоненті. І до нього, до цього стейта можна, будь-яка компонента може законектитись і получати ту частинку, яка їй необхідна. І вона буде перерендюватись, вона буде мінятися при змінах стейту. Тобто це все буде, ну, це дуже класно, дуже цікаво, але просто я старався не згадувати про Redux, тому що, ну, тут тоді не стане не то, що годинки там, і дня не стане, щоб це все розказувати. Окей, тоді ще маленьке питання, але по редаксу. Він зберігає стейти на клієнті чи на сервері? Все, що ми зараз говоримо, і редакс, і реакція, все тільки клієнт. Тільки Окей. клієнт. Дякую. Але при цьому, так як я зараз спробую вернутися на якісь попередні, на використовувати lifecycle методи, або в редаксі там є трошечки інший підхід, там екшени у нас є, які ми можемо використовувати. Якщо забути про редакс, то ми можемо просто використати, наприклад, який з них використати, наприклад, компонент deadMount. Цей метод виключиться після того, як відрендериться компонента. Після того, як перший раз тільки та після того, як вона відрендерилась. Тобто ми, або, наприклад, ViewMount, перед тим, як вона відрендерилась. В цей момент ми можемо використати будь-який там JavaScript-ову лібу, там, чи чистим JavaScript зробити запросик до нашого бекенда, отримати наші дані, записати їх, зберегти їх в стейт нашої компоненти, і далі рендер відрендерить нам то, що вже залежить, то, що вже в нас якось мапиться з цього стейта. Поняв, дякую. Ну, по реакту, в принципі, далі я вже не збирався нічого розказувати, заглублюватись далі. Наступні моменти, які би я хотів згадати, це вже далі ми підходимо до рельсів. Що хотів по рельсах сказати? Зараз, коли починають робити проекти, то, що я згадував про APIшку від рельсів тільки, а все інше у нас вибирають або рельсовські в'юхи, наприклад, рельсовський фронтенд або React. Оце є саме велике зло, оскільки, ну, саме великий прикол це юзати рельси повністю, робити повністю рельсову облікуху, в'юхи, фронтенд, бекенд, все рельсове,
при цьому React юзати саме там, саме на тих сторінках, саме в тих місцях, де у нас є якийсь складний UI, де у нас дійсно він необхіден. І використовуючи такий підхід, ми можемо отримати суперсучасну, суперкласну аплікуху і при тому використати всі приколи наших рельсів для того, щоб робити це швидко і легко сапортити. Перехожу до одного гарного гема React on Rails. Він зараз потихеньку набирає популярності, десь за останніх півроку він набрав десь 1500 зірочок на GitHub, зараз біля 3000. Фактично, додаючи гем React on Rails наш гемфайл, виконуючи бандл, запускаючи маленький генератор React on Rails install. Але крім бандла ми ще маємо використати Yarn. Треба ще познайомитись. Це дуже, до речі, розриває мозок, коли починаєш цим всім займатися, тому що дуже багато всяких речей. Yarn, Redux, JSX, воно все взриває. Але якщо через це пройти, потім воно вже все стає дуже, дуже наглядним і зрозумілим. Так, назад до нашого гема. Використовуємо банду, використовуємо Yarn. І у нас появляється в нашій аплікусі папочка client в корні нашої аплікухи. Всередині цієї папочки ми фактично можемо повноцінно використовувати всі приколи JavaScript, всі сучасні бібліотеки, всі NPM-пакети. Юзається Yarn для того, щоб ставити, менеджити ці пакети. Там створюється хайдена папочка, про яку, напевно, багато чули, Node Modules, яка є бездонною і з сумасшедшим розміром. І всередині цієї директорії, всередині папочки Client, ми можемо доставляти любі пакети, можемо пишемо свої компоненти, вложені компоненти, ну, менеджем, все, що завгодно. І далі єдине, все, що нам необхідно зробити для цього, щоб використати ці всі реакторські компоненти в нашій аплікусі, ми прямо в об'юсі, як нижня строка зараз на слайді, пишемо, це реальна строчка з коду, з Saslim в'юхи, де ми пишемо React компонент, вказуємо ім'я компоненти, через кому передаємо пропси, які в нас мають бути в ній. І наша компонента рендериться в цьому місці, де ми вказали її в об'юсі. Тобто ми получаємо фактично на частинці нашої сторінки рельсової, нашої рельсової в'юхи, получаємо весь функціонал, всю потужність реакта. З додаткових плюшок, тут видно після пропсів є така штука як пререндер, флажочок, який дозволяє. Так само з цим гемом у нас це є з коробки, ми просто виставляємо pre-render false, pre-render true. І фішка заключається в тому, що сама компонента реактовська відрендериться ще на серваку перший раз. І в браузер вона вже попаде вже HTML відрендерної компоненти, готовий. Тобто це не буде пуста дівка root, в яку ми потім відрендеримо, коли вже все ініціалізується і JS спрацює. Він відрендерить в нашу div root наші компоненти і все, що там є. А воно вже прийде в браузер, вже відрендерене, вже перший рендер буде спрацьований. Достатньо прикольна штука, типу, і вона зі старту з коробки у нас є тут просто одним флажком. Згадували про Redux, гем достатньо класно продуманий, нормально інтегрується з Redux, можна використовувати і Redux, і React роути, і ще дуже багато речей класних. З Redux в самій презентації я на слайдах не згадував про це, але раз там вже згадував про Redux, скажу, що прямо я в принципі навіть можу секундочку, якщо зачекаєте, в мене є відкритий проєкт.
якщо видно, це така тестова аплікушка там маленька. Хто знайомий з редаксом, треба створювати, ініціалізовувати Redux Store. Ми прямо в контролері пишемо Redux Store, передаємо, вказуємо, який саме Store це буде, і передаємо в нього JSON прямо в контролері. Коли вже сама юха в рендері, ці наші компоненти вже можуть використовувати цей стор, який є шарений для компонент через, ну, через всі принципи Redux. Такий маленький відійшов трошечки. Що ще хотів сказати? Ну, вже, в принципі, говорити нема що. Ще хотів показати трошечки, може. Буде цікаво, одну секунду. Упс. Я щось не то відключив, секунду. Скажіть, чи видно екран? Єп. Є, так? Показати з того, що останнім часом бавився, використовуючи React і Game React on Rails. Це такий маленький дашборд. Це поки що ще прототип, він в активному стані кодінга, в активного. Воно все у нас працює, получає дані, так як ви бачили, з JSON, прямо в контролері ми задаємо. Це все міняється, менеджиться, стейти, всі зберігаються. І робиться сразу пререндер, весь дашборд запам'ятовується при перегрузці сторінці, все працює. Це такий маленький з дашбордом. Зараз там інтенсивно я дивлюся по настройках цього дашборду так само і все інше. Плюс маленький, наприклад, scheduler у нас є, теж компонента, яка достатньо красиво, динамічно міняє всякі, показує, що у нас тут показує. Тут у нас показується загрузка юзерів, і воно все так красиво, динамічно скаче, міняється. Це все вже закодено з використанням цього гема і реакта. Так. В принципі, це вже кінець презентації. Єдине, що хочу сказати, що я дуже довольний тим, що я потратив час на React, на те, щоб почати з ним щось робити, на те, щоб трошечки в ньому розібратися і почати використовувати його разом з рельсами. Я реально впевнений про те, що single page application самі по собі вони це зло, це нема смислу витрачати купу часу. Ну реально кодити на фронтенді, типа всю аплікацію, витрачати купу часу на мелочі. Воно не варто того. Там, звичайно, скажімо так, навіть звичайну аплікуху робимо, коли нам зробити в адмінці якийсь крут там для 50 модельок якихось правильно, типу, на рельсах ми це робимо за день. І віддаємо на ангуларах і реактах, вони будуть робити це тижнями. Хоча, в принципі, може в них теж якісь там пакети є NPM-овські, типу, як наші геми, що полегшується все, але порог входу туди достатньо великий. В принципі, це все. Основний мій посил. Подивіться на React. Попробуйте з ним розібратись, постарайтесь заюзати його з рельсами. Дякую. Може, якісь питання, кажіть. Походу, питань нема. Дякую, Саша, за презентажку. Дуже класна, структурована, інформативна. І вітаємо тебе з нюхою. Щастя, здоров'ячка. Ага, дякую, дякую. Да, куча реакта в тому житті і куча бабла. Дякую. Скористався нагодою. Добре, якщо більше ні в кого, нема питання. У мене є питання.
Оці от, що ти показував, дашборди, вони якась є основа, якісь елементи бази в якомусь пакеті, ну це ж все не з нуля, я так розумію, малювалося, от всі ці графіки і так далі. Що використовувалось для Так, цього? так само, як зараз, секундочку. Сорі, я постійно виключаю шарінг. Так само для, ну, scheduler тут все з нуля взагалі, тут практично нічого не юзається якогось такого. Тобто тут якихось таких пакетів NPM-ських цих ніяких не юзається. На дашборді основна фішка використовується React. Зараз, секунду, я гляну, щоб я не цей. Зараз я подивлюся, що ми використовуємо тут. На дашборді ми використовуємо React Grid Layout. React Grid Layout. React Grid Layout використовується. Обалденна штучка. Реально дозволяє менеджити оці всі. Якщо видно, я не знаю. То я Вона так розумію, що дозволяє. там просто передається JSON, а на основі цих даних воно вже якось можна побудувати якісь різні графіки. Воно виглядає як. Як grid. Компоненти просто, в яку передається layout. Layout — це просто масив з елементів, яких розписані їхні позиції і розміри на екрані. А всередині воно вже далі по цьому layout'у отримує набір child'ів і вже рендерить їх. Тобто фактично воно виходить як огорнути цей. Ну і в принципі, ну для графіків, і безумовно для графіків ще використовувалось щось. Я для графіків зараз подивлюсь. Для графіків використовувався Рочарт. Так, я, до речі, по графіках я перебрав багато всяких бібліотек, компонент. Ну і найкраще з усього пішли речарти. Та вони прямо з реакту, тобто вони не просто в рапінг якийсь, типу, для якоїсь існуючої бібліотеки, написаний в рапер там для реакту, тобто багато так роблять. А це реально для самого реакту написано, воно дуже зручне, ну реально красиво. Не було там ніяких підводних камней. Інше я юзав, що там тяжко було міняти їхні розміри, тяжко було ререндер робити, коли міняється лояут там дашборду, щоб перемалювався графік. Тут все без проблем. Схватилося, все підтягнулося, і я дуже довольний був, коли На це чому пішло. будується цей речарт? Тобто на чому? Canvas чи SVG-шки? Я думаю, що Canvas, хоча реально я не дивився. Добре, дякую. Ще якісь питання, щось, когось?